Так і мог. Ну, панцири мене не призивають, взагалі я без смерті працюю. Насправді, жарний порозний вб'ян. Взагалі я сховую не скажу, а це романтик пиши. Ось, наприклад, цим, козлята, молоко привозив. А трьом синя, а трьом синя, які пиши не знаєте стріли. Це цей, потеж будую. Ну, це теж дуже гарно. Хочеш, віриш, що скажу? Давай. Коли у гарі ходив, я побачив квітку там. Ні матушка, квіченко, шмеля прохав. Чарівно пахло квіти, і був я там сам. На пісні про кохання слова й співав. Дорогти сіри, і крути не безобразно. На, з'їж смачний рулет. І бувай здоров. Привіт.